На судовому засіданні у Васильівському районному суді був присутній обвинувачений Руслан Щербина, його захисник, представниця цивільного відповідача ТОВ «Юмджи-Ресурс», представник однієї з потерпілих, а також прокурор. Першу розглянули клопотання адвоката підсудного щодо призначення судової інженерно-технічної експертизи. Яка доцільність у проведенні цієї експертизи? Я вважаю, що її немає, оскільки дослідження технічного стану транспортного засобу, у який брав участь і теж транспортний водій спринтера «Мерседес», вже проводилося на стані досудового розслідування. Висновки експерт надав щодо справності ходової частини, рульового керування та гальмівної системи. Тобто ці висновки вже є. Я повністю погоджуюся з думкою прокурора. Приводу того, що експертиза технічного стану транспортного засобу, з яким зіткнувся КАМАЗ під керуванням Щербини, є недоцільною. Проведення цього дослідження жодним чином не може вплинути на обсяг пред'явленого Щербині обвинувачення. Не з метою спростувати наявність або відсутність провини у діях або бездіяльності Щербини Руслана Олександровича. Серед інших обставин, що підлягають доказуванню у кримінальному процесі, є ступінь провини, на глибоке переконання сторони захисту, підтвердження технічної невідповідності керованого водієм Тесленком мікроавтобусом «Мерседес Спринтер», відсутність на ньому жодних активних або пасивних заходів безпеки водія та пасажирів, суттєвим чином впливатиме на ступінь провини водія Щербини. Після наради суддя оголосила: у задоволенні клопотання адвоката відмовлено. Далі розглянули позови травмованих та родичів загиблих на відшкодування моральних збитків до цивільного відповідача ТОВ «Юмджи-Ресурс». У матеріалах справи наявні платіжні доручення про відшкодування моральних збитків деяким потерпілим, зазначила під час засідання суддя. Цивільний позов до цивільного відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Юмджи-Ресурс», підозрюваний Щербина Руслан Олександрович, в якому потерпіла Багрій ставить питання про стягнення з товариства з обмеженою відповідальністю «Юмджи-Ресурс» на користь її моральної шкоди в розмірі 1 мільйон гривень. За словами Світлани Нікандрової, судовий розгляд відкладено для з'ясування позиції цивільного відповідача за пред'явленими цивільними позовами. Наступне засідання планується заслухати позицію по позовам, тому що там часткове відшкодування, ще раз підсумувати, в яких сумах не відшкодована шкода, яка сума визнається відповідачем, не визнається, з'ясувати ці питання пропонується. Планується. І якщо не буде ніяких доповнень до судового слідства учасників судового провадження, суд буде переходити до наступної стадії судового розгляду – це судові дебати. Наступне судове засідання у цій кримінальній справі запланували на 10 вересня. На ньому планують обрати запобіжний захід обвинуваченому. Нагадаємо, 10 серпня під селом Кам'янське КАМАЗ виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з маршруткою, в якій перебувало 20 пасажирів. Наслідок аварії загинуло 7 осіб, 6 з них – діти. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.